Вітаю вас, шановні краяни! В ефірі передача «Літературна світлиця». Сьогодні у нас у гостях Володимир Федорович Шовкошитний, український поет, прозаїк, публіцист, громадський, політичний та державний діяч, доктор філософії, народний депутат України першого демократичного скликання, президент міжнародної організації «Союз Чорнобиль», член Національної спілки письменників України. Вітаю вас, пане Володимире. Навзаєм вітаю. Володимире Федоровичу, ваші перші твори з'явилися друком після трагічної події Чорнобильської катастрофи. Скажіть, будь ласка, як ця дата вплинула на ваше творче життя? І чи справді вона наклала такий сильний відбиток? Я насправді писав ще і до Чорнобильської катастрофи, але на момент цієї аварії я був інженером-атомником і працював на Чорнобильській атомній станції. Жив у місті Прип'ять, яке розташоване в 3 кілометрах від 4-го реактора, який вибухнув. Реактор, який зірвав спокій у цілому світі, він, звичайно, зірвав і мою душу. І я друкувався до того в газетах, там, в журналах, а тут якась інша пішла поезія. Реактор зірвав душу і полилися такі трагічні ноти, які високо-високо оцінив Борис Олійник, Світлана Євенко, Ліна Костенко. Неодноразово цитувала мене, коли говорила про Чорнобиль, хоч ці перші вірші були написані російською мовою. Я майже паралельно писав і українську повість, яка була надрукована десь уже 88-го року. Але зовсім інше стало світобачення. З'явився якийсь біль за все суще у світі. І я зрозумів, що жити далі так не можна ані в плані ставлення до природи, до екології, і тим більше до екології душі, до екології української душі, до української нації. І свій останній вірш російською мовою я написав в зиму з 86 на 87 на 4-му блоці Чорнобильської атомної станції, де 1,5 року очолював групу ліквідації наслідків аварії. Звичайно, коли втрачаєш те місце, де народилися твої діти, а в мене на момент аварії було 4 дітей, ми жили в Прип'яті, і весь цей світ в момент зруйнувався, звичайно, не може залишитися байдужим до того. І ще одна річ унікальна. Я був єдиним інженером-письменником на Чорнобильській атомній станції. І коли мої колеги-письменники потім почали писати про Чорнобиль, як мені там було страшно чи незатишно, то я із середини писав, як мені там було. І не обов'язково страшно. Мені не було страшно, мені було гірко за мою Україну, гірко за втрачену поліську субкультуру, де в кожному селі була своя говірка. Із педагогічного інституту тоді імені Горького в Києві, із університету імені Шевченка, щороку приїздили туди педагоги, майбутні філологи на мовну практику. Бо нові і старі шепелечі, між ними 5 кілометрів. Люди говорять іншими говірками. Тече річка Прип'ять, 400 метрів найширша буває. З одного боку люди святкують русальні свята, і це значить древляни. А з іншого боку зелені свята, і це значить поляни. І раптом всього цього не стає. Моя збірка україномовна, вже яка присвячена всьому цьому, називалася «Фантомний біль». Фантомний біль – це якщо у людини, наприклад, немає руки до ліктя, а вона щоночі відчуває, як у неї пальці болять на цій руці. Отак для України фантомним болем боліла і болітиме оця Чорнобильська зона. Втрата оцієї культури, яку і мені дякуючи, і Ліні Костенко дякуючи, і телевізійникам, і багатьом письменникам хоч якось вдалося не зберегти, але хоч законсервувати в тому стані, щоб ми хоч пам'ятали, що така культура була. Створені музеї, зібрані відповідні експонати в ці музеї, написані книги, зняті фільми, співають пісні. Ніхто не скаже, що цього не було. Але вона вже не буде розвиватися, вже немає носія, немає тієї магії поліської, тієї містики поліської. Зберегти не можна, коли розірваний космічний зв'язок. Бо флюктуації сонячної енергії, космічної енергії, флюктуації землі, тремтіння природи поліської
відрізняється від Галицької, відрізняється від Надніпрянської. Ми всі унікальні. Кожен субетнос, субкультура, зливаючись струмками в одну ріку, роблять культурне Дніпро в Україні. І чим більше таких притоків впадало би в цю культурну ріку, тим повноводнішою би вона була. Ми втратили, на жаль, поліську культуру, як окремішну, яка доповнювала оце річище. Ви депутат України першого демократичного скликання. Ви тоді стояли біля витоків створення багатьох державотворчих документів. Коли йде мова про те, що потрібно удосконалювати Конституцію України, як ви вважаєте, дійсно її треба удосконалювати, чи це спроба окремих осіб підтасувати якісь бажані закони під себе? Я дуже люблю мудрі запитання, бо в них 75% відповіді вже є. Я вам дякую за це запитання. Абсолютно однозначно, це спроба підтасувати під себе. Ми зараз ображаємося на президента Ющенка, що от такі надії на нього покладалися. Друзі, давайте згадаємо, що в нього забрали повноваження президентські буквально через рік після його приходу до влади. Забрали його ті, хто в третьому турі став позад нього і зрадив одразу після інавгурації. Мороз, його соціалістична партія, і ті, що стали потім любими друзями. Це ж вони забрали ці повноваження президентські, перетворили, змінили повністю державну владу, систему державної влади. Була президентська республіка, стала парламентсько-президентська, де на першому місці вже йде не президент, а всіх собак, я перепрошую, вішали на нього, а йде парламент. Орган колективної безвідповідальності. Коли я був депутатом, у нас взагалі починалася з парламентської республіки. Ми призначали прем'єр-міністра, ми призначали міністрів. Можна і так, може бути різна форма державності, державної влади. Головне, щоб по суті, якщо ми в Україні сущі, щоб по суті це була українська влада. В Польщі живе багато українців. В Польщі живе багато євреїв, як і у нас. В Польщі живе багато чехів, словаків. Але там домінують цінності духовні, історичні, культурні польського народу. В Ізраїлі половина населення з України. Євреї одружені на українках, навпаки, які стали громадянами держави Ізраїль. Ніхто з них не ставить питання, давайте, хай тут у нас не хава нагіла, а у Юлузі червона калина. Так само у нас влада має нести духовні, історичні, культурні цінності саме української нації. Так є в усіх європейських державах, в усіх цивілізованих державах світу. Я був одним із тих людей, які справді писали і Конституцію, там є мною записані рядки, і Декларацію про незалежність, і декларація прийнята в день мого народження, а акт проголошення незалежності України в день народження Левка Лук'яненка, який 27,5 років відсидів у боротьбі за Україну. Але оці от спроби міняти Конституцію, це є абсолютна профанація. Це знову підігнати під себе, під свій політичний клан, під свою мафію, підігнати статті основного закону, щоб визискувати і надалі багатства українського народу, багатства українських надр, багатства української землі взагалі. Я бував у Америці, бував у європейських державах, я був у Конгресі, зустрічався з десятками конгресменів, причому це були віч-навіч зустрічі, і з трьома сенаторами, але серед них такі як Нан, Лугар. Так от тоді дебатувалася поправка Нана Лугара. Вона дебатувалася 2,5 роки. Поправочка до одної із статей. А у нас прийшов президент, тудух, змінили державну владу, державний устрій в державі. Ну, бо так захотілося. От зараз прийшов, під нього повернули. Прийде наступний, під себе будуть ліпити. Ви розумієте, так не можна. Конституція – основний закон. Він має бути законом прямої дії. І якщо за Конституцією кожна людина має право бути вільною, то це повинно для всіх судів, для всієї судової гілки влади повинно бути законом прямої дії. Давайте попробуємо сьогодні звернутися в будь-який суд. І хто там нам зварить і насудять?
Товариш, тепер я дивлюся, книжку якусь навіть написав про те, як правильно брати взятки, про те, як правильно колядувати і наколядувати мільйон. І якщо ми хочемо зробити цивілізовану державу, мають бути цивілізовані правила гри, мають бути символи непорушні. До них належить прапор, герб, державна мова, гімн і конституція. Торкатися конституції можна тільки чистими руками. І тільки дуже-дуже-дуже рідко. Новою віхою у вашому житті став роман «Кров свята». Хоча, може, тема це для вас і не нова, хоч ви про неї писали вперше, тому що є такі дані, що ви навіть підтверджували там свої автобіографічні факти. А яким чином ви пов'язані з повстанським рухом? Я ніяким чином з повстанським рухом не пов'язаний тільки кров'ю і духом. Я українець з Надніпрянщини. Переяславщина. Я написав, давно написав був роман в повістях, новелах, який називався «Хресна путь». Це хресна путь українського села Пологи, козацьке село, звідки моя мама родом. Це хресна путь цілої України і кожного в Україні сущого. 20-те століття, дві світових війни, три голодомори, Чорнобильська катастрофа. Я не знаю іншого народу, на долю якого випало би стільки, ну, принаймні, в 20 столітті. В одному селі концентруються всі пристрасті, всі біди, всі радості, які відбуваються в цілій Україні. Було велике село до 33-го, до 32-го року 4,5 тисячі людей, а після 33-го стало менше 2 тисяч. В цьому селі вимерло 38 із роду Шовкашитних, і 17 із роду Захарченків, це мої дідусь і бабуся, 51 людина моїх найближчих родичів. Це по лінії тата. І по лінії мама ще за 30. От уявіть собі, це ж з кожної родини, я ж не унікальний. Це з кожної родини в Україні, центральній Україні, північній Україні, східній. Слава Богу, тут цього не було. І раптом я пишу про людей, які здивували мене своєю долею. Це така родова сага. Бо історія – це брехня. Історію пишуть переможці, це не наука. Коли пишуть нам московити, то у нас історія, як казала Катерина, преимущественно російська. Коли пишуть з іншого боку, то ми – всходні креси. Це зрозуміло. Якщо пишуть Габсбурги, австро-угорські, то ми знову якісь там, ну, галичани. От якийсь там острівець їхньої імперії, не самодостатні, ні етнос, ні держава, бо держави немає, ні територія навіть, а підпорядкована. Тому найправдивіша, на мій погляд, історія – це те, що зберігає рід, що зберігає пам'ять народна. Вона обростає легендами, мітами, але це правдива річ. І там завжди можна знайти зерно правди. В історії офіційній зерно правди давно засіяне половою, засіяне. І от зникає із села в 37-му році родина, яка мене дуже зацікавила, про яку мені розповідають дивні речі. Повертається вона в 53-му році. І я з'ясовую, що вони повертаються в село в день смерті Сталіна, 5 березня. Я думаю, стоп, хлопці, а де ж, і дівчатка, де ж ви були? А чому я зацікавився цією родиною? Біля моїх батьків жила через дорогу баба Саня Царенко, царство їй небесне. Вона каже: «Вова, ти знаєш, ото в Пологах отого от Макара і Ельвіру Францівну, вчителів». Ельвіра Францівна – вчителька. Кажу: «Знаю». «А Дмитра, ти пам'ятаєш?» «Ну, Дмитро Максимович – вчитель, звичайно, знаю». «Так, а ти знаєш, що вони колись були чоловіком і жінкою? А тепер Дмитро Максимович живе з єврейкою Розою, а Ельвіра Францівна живе з Макаром». Ну, отой, знаєш, от такий от ходить. Така потуга, така енергетика від нього йшла, коли я з ним зустрічався. Я кажу: «Ну і що ж у них такого?» «Так вони були чоловіком і жінкою. А Роза, дружина теперішня Дмитра Максимовича, і Макар, чоловік теперішній Ельвіри Францівни, дозволяють їм один раз на рік цілу добу бути разом». І це бабця каже, їй 82 роки було. Ну, мене, ну, така велич духу. Я ж не думаю, що там у них якісь щось непристойності.
я давай шукати, що, чому, як. 2001 року приїжджаю я на Волинь. Зустрічаю свого старого приятеля, старого, і він насправді був старий, може було порядку 80 років, Микола Куделя. А Микола Куделя – це людина-легенда, яка в Луцькій тюрмі сиділа за поляків, за перших совєтів, за других совєтів, яку розстрілювали і не розстріляли. Він один з 80-ти, які вижили. Я питаю його, кажу, пане Миколо, от я ж знаю, що ви сиділи в Луцькій тюрмі. Галичани мені розказують, що в тюрмі Налонського розстрілювали не лише галичан. Там було багато поляків, там було багато інтелігенції різного етнічного походження. Він каже, так і в нас було багато галичан, які були інструкторами, ОУН присилала інструкторів. У нас було із Житомирщини. А ти ж, Володя, ти ж із Київщини, кажу, так, з Переяславщини. Так у нас же був ваш чоловік. Його звали, ну не по-нашому, Макар. І прізвище в нього не наше. У мене так, знаєте, від нетерпіння я аж затремтів. Він каже, не наше, Мормель. Я кажу, Макар Мормель? І волосся в мене стало дибки. Він каже, так, але ти не переживай, він славний чоловік. Він вижив. Він вижив, і в нього така потім була доля. Я кажу, пане Миколо, а ви прочитали мою книжку, то у вас же підписано з 96-го року, 5 років тому. Він каже, Володимире, дорогий, я прочитав усі твої вірші, але не прочитав жодного рядка прози. А там йдеться про цього Макара Мормеля, який повертається в це село і повертається в хату, де вони жили, де жила ця Ельвіра Францівна з Дмитром Максимовичем, а там уже своя родина, а у них уже теж діти, і там діти. Оця зустріч відбувається, яку не можна читати без сліз і без того, щоб мурахи по спині бігли. У мене, коли я це узнав, такі мурахи бігали. На той час я вже був добре-придобре знайомий із Мормелем, у якого був отакий кречет. Бачите, у мене білий кречет написано з кречет, з маленької літери. Отже, білий кречет – це, власне, другий роман в дилогії «Кров свята». Я спеціально видав його окремою книгою, допрацювавши, зробивши, щоб він був самодостатній. І та книга розлетілася в мене за 11 місяців, а ця 1500 розлетілася за 4 місяці. Зараз читач вимагає, давай закінчуй третю книгу. І я тут вже її написав, я маю матеріал, а 11 років, навіть більше трошки, я працював з архівними матеріалами. З польськими, німецькими, російськими і, власне, українськими. Я перечитав усі 35 томів літопису УПА. Я знаю всю полемічну літературу між упівцями і мельниківцями, упівцями і бульбівцями. І в цій книзі я спростовую вже ці от «Кров свята», «Білий кречет», я спростовую міфи про УПА. Багато міфів. Перший міф – це те, що УПА створена ой на півночі на Волині, на Покрову 42-го року. Я як професор кажу, сідай два. УПА створена в червні 41-го року. І творцем УПА «Поліська Січ» був отаман Тарас Бульба Боровець. І Тарасом Бульбою Боровцем створена перша незалежна республіка часів Другої світової війни. Називалась вона Олевська республіка. І це немаленьке містечко Олевськ в Житомирській області. Це вся Житомирська область, кілька районів, що прилягають до Житомирщини Київської області. Вся Волинь, вся Рівненщина без Рівного і аж до Слуцька вже в Білорусі. І вся самооборона білоруська була підпорядкована штабу УПА «Поліська Січ». І ми мусимо з вами, маємо чим пишатися? Пишатися нашою історією. Ми, українці, перша поневолена нація, яка почала збройний спротив нацистам. Ані поляки, ані французи, ані інші ще до того в 41-му році не визріли. Визріла УПА «Поліська Січ». Потім в 42-му році твориться ой на півночі на Волині армія УПА Бандерівська. Вона спочатку так не називалась. Вона перейняла назву УПА від Бульби Боровця. Перейняла, це значить відняла, скажімо так, коли не вдалося об'єднатися. Тут досліджується, причому досліджується не з ура патріотичних позицій, а й з позицій гуманітарія.
У вас дуже цікаве прізвище Шовкошитний. Вам про це казали. Яка історія вашого роду? Історія дуже типова для українців. По маминій лінії реєстрове козацтво Шило і Катречі. По батьковій лінії Шовкошитний, шовком шитий, козацька старшина, але козаки не реєстрові, а січові. І дідо Радіон казав моїй мамі: ми козачество, а ви мужва. Мама каже: та який мужва? У нас там перша сотня, друга. Вон, подивіться, Шило, де ви бачили, мама, Шило, де ви бачили таку мужву? Ми ж козаки. А він каже: козаки в кріпаки не ходили. 5 сіл у нас є січових, ну і січовиків розігнаної січі. В районі і ні в одному селі не було кріпацтва. Десятиліттями воювали, їх гнобили, але не пішли в кріпаки. А на жаль, реєстрові пішли. Отака моя є історія роду. І я так і зовні схожий на рід мамин. Але від татового роду, від Шовкошитного, до мене це, знаєте, свободолюбство. Ви особливо цікавитеся роботою такої організації, як «Просвіта». Наскільки важлива діяльність її у нинішній час? Бо ми розуміємо, для чого вона була покликана на початку ХХ століття, а що фактично може зробити тепер, коли освіта є, медицина є. От роль «Просвіти» в сьогоднішній час, на вашу думку, наскільки важливий? Я почав казати, є в мене друг. Аліна Костенко ще до мене сказала, є в мене брат, та він сліпий на душу. От ви сказали, є в нас медицина, є освіта. І хто править нашою освітою? Це українська освіта чи це антиукраїнська освіта? От Міністерство освіти в Україні сьогодні антиукраїнське міністерство освіти. Відповідним чином має бути альтернатива оцій денаціоналізації українців, оцьому заболуванню українців. І це має робити Просвіта, і вона робить. От чим я зараз займаюся? Я успішний письменник. Мої книги не залежуються на полицях, вони розлітаються. Але я їду на зустрічі. Від Луганська до Ужгорода я їжджу з просвітницькою місією. Я розповідаю українцям, що вони українці. В славному місті Краснодон, на кордоні з Росією, я їм говорив: підніміть руки, хто етнічний українець. Піднімають, нарахував. Із 140, 40%. Ви громадяни України? А підніміть тепер руки, хто громадяни України? Всі піднімають. Друзі, це наша країна, це наша держава. Незалежно від того, хто ми етнічного походження, от у мене, як у етнічного українця, такі ж самі права, як у будь-кого не українця по крові. Але у мене, як у етнічного українця, ойкуменного номінатора, тобто того, хто дає на мапі світу своє ім'я, як поляки в Польщі, як в Росії росіяни, а не татари чи українці, у мене є на один неписаний обов'язок в Конституції більше. Я маю перти плуга українського державотворення. Я маю просвітлювати душі всім в Україні сущим і казати: друзі, в одному човні розхитувати не можна, перевернемося всі. І тільки це наш спільний дім. Пане Володимире, у вас є праця, присвячена Василеві Стусові. Чому ви звернули увагу саме на цю літературну і історичну постать? Так склалося в моїй долі, що мені довелося її повертати в український світ в фізичному плані. На мою долю випало бути організатором перепоховання Василя Стуса, Юрія Литвина і Олекси Тихого. Ще далекого 89-го року, ще за совєтів, повертати в Україну. За 22 роки незалежності в Україну не повернуто ані Петлюри, ані Бандери, той в Парижі, той в Мюнхені, а нікого із наших кошових атаманів. А це була імперія, це ще було 89-го року, листопад. І в Україну вдалося перепоховати Василя Стуса, Юрія Литвина, Олексу Тихого. В Україні був оргкомітет. Левко Лук'яненко, Чорновіл входив, Ірина Калинець, Лариса Скорик і багато-багато там представників інших. А в Росію випало мені їхати одному. Я був директором фільму «Про світлої дороги, свічка чорна» і співавтором сценарію цього фільму. Отож, довелося полетіти, я думаю, слухайте, це в мене сократовське чоло. Я ним будь-яку бетоновану стіну проб'ю, щоб лише українців повернути в Україну. Приїжджаю, розганяюся, тадах, в цю стіну, а в нас бітума. І навіть звуку немає, не те, щоб задержала. І ніякої реакції. Кажуть, у нас епідемія.
«Сибірська виразка». Я викликав кіногрупу і Василя Овсієнка. Кажу, друзі, приїжджайте, ми відзнімемо, як вони брешуть. Ніяких епідемій немає. Діти готуються в школу, працюють всі заклади громадського харчування. Правда, їсти нічого немає, бо це ж Урал, Совєтський Союз, 89-й рік. В магазинах морська капуста і варені яйця, які посиніли від такого життя. І більше нічого немає. Але воно все працює. Приїхали, йдемо на цвинтар. Село Копальне, сільський цвинтар, а окремо лежать зеки. На цвинтарі хрести, а тут, де зеки заховані, в могилу Василя Стуса вбито кілок плаский, на ньому ножицями нерівно вирізана бляшанка і цвяхом вибито 9. Через одну могилу від нього під номером 7 така сама могила Юрія Литвина. Я собі тоді сказав, вперше Карфаген має бути зруйнованим по відношенню до Совєтської імперії. І я тоді себе вперше відчув не просто українцем, а борцем за Україну. А вдруге, коли перекладали того ж року, але вже не у вересні, а в листопаді, 17 числа, коли ми перекладали тіло Василя Стуса із дерев'яної труни в труну цинкову, яку мені, до речі, самому довелося оббивати цинком, бо КГБ провалило бляхареві голову, і він мало не загинув. Уже було темно, сліпили прожектори від кіно- і відеоапаратури. Я зачепив лівий мізинець Василя Стуса, а руки в нього не були складені на грудях, вони були виструнчені по швах, на животі лежали тюремні чоботи замість хлібини. Я зачепив мізинчик і чую, щось хрусло. Я нахилився, дивлюся, а між крайньою і центральною фалангою лівого мізинчика кристалик рожевий. Я зрозумів, що це краплина крові кристалізувалась. Остання краплина крові, яку Стус віддав за Україну. За Україну, якої ще не було. За Фатаморгану, Марево, за міт український. Я собі сказав, якщо такий поет, а це поет космічного масштабу, віддає своє життя усвідомлено за мрію про Україну, то вона того варта. І ти, Володимире, мусиш пройти такий шлях, якщо доля того від тебе буде вимагати. Ну, тоді не встигли посадити, бо я через 2 місяці став кандидатом в народні депутати, а потім депутатом Верховної Ради. Я того не пройшов тоді. Але головне, що я готовий до цього, бо Україну можна побудувати тільки такими усвідомленими жертвами, як її зробив Стус. Бо коли йому сказали, не йди в УГС, Іван Дзюба йому сказав, бо тебе знову посадять. А Василь каже, Іване, а ти підеш? А Іван Михайлович, який зробив величезну роботу для дисиденції, для українства взагалі, сказав чесно, Василю, ти знаєш, я не можу, я не піду. Стус каже, а хто же мусить? Я мушу. І от я мушу, це є формула усвідомленої саморожертовності. І саме тому в моєму романі упівці гинуть не від лютої ненависті до ворогів України, а від щирої любові до самої України. Володимире Федоровичу, я вам дякую за участь у передачі, дякую за розумну і відверту розмову про Україну, про її життя, про її літературу і культуру. І запрошую вас і надалі бути учасником передачі «Літературна світлиця», щоб наші краяни, щоб наші земляки могли познайомитися з розумними людьми, з мудрими людьми і з цікавими долями наших неперевершених українців, які можуть нам бути світилом на майбутнє. Я вам дуже дякую і бажаю краянам бути гордими, адже ми українці. Шановні глядачі, це була передача «Літературна світлиця», гостем якої сьогодні був український поет, прозаїк, публіцист, громадський, політичний та державний діяч, доктор філософії у галузі політології, президент Міжнародної організації «Союз Чорнобиль», член Національної спілки письменників України Володимир Федорович Шовкошитний. Дякуємо вам за увагу. На все добре.